Валерій Улашин – нині випускник обласного освітнього закладу для сліпих та слабозорих. Хлопець уже визначився з майбутнім вибором професії. Хоча це буде складно, припускає Валерій, проте спробує вступити на факультет фізичної підготовки одного з педагогічних вишів Києва. Проблеми з зором у мене почали з самого народження, це, напевно, по спадковості. У мене такий зір, що на праве око я бачу 0,7%, а на ліве в мене взагалі 0,3%. Зір у мене проблематичний, але це не мішає мені розвиватися і займатися моєю улюбленою справою. Таких оптимістів, як Валерій, небагато. Зазвичай люди сліпі та слабозорі у сучасному світі просто не можуть обійтись без допомоги інших. Проблем у пристосуванні вистачає. Це і транспорт, і дорога, а найболючіше – людська байдужість. Якби можна було, треба було побільше на світлофор поставити ось тих таких дзвінків для незрячих, тому що деколи не працює і незрячий не знає, чи то червоне, чи то зелене світло, йому важко переходити. Краще ставлення до слабозорих дітей. Часом як незрячий стоїть не тільки з паличкою, а або без палички. Він стоїть як право на початку зупинки, придивляється, до якої це підійшла маршрутка, біжить за нею, якщо не побачив, і це викликає на зупинці сміх. І ніхто в нас не додумається, що людині треба допомогти, підказати номер маршрутки, допомогти сісти. Основне завдання педагогів освітнього закладу для сліпих та слабозорих – навчити незрячих людей не тільки писати чи читати, а й допомогти позбутися комплексу неповноцінності. Адже більшість незрячих – це талановиті та обдаровані люди, які пишуть вірші, співають, займаються спортом і стають відомими людьми. Ми маємо професійного журналіста Віталіка Чаплінського, професійну співачку Людмилу Гершун, яка поїхала на відбірковий конкурс зараз у Рівне, вона не виступатиме сьогодні. Професійного співака Горошка Василя, який теж поїхав брати участь у відбірковому конкурсі. Всі вони приїжджають лауреатами. І це мені вже пальців на одній руці не вистачить, щоб я перерахувала усі здобутки і соціальні працівники, і юристи. Ганна Іванівна постійно підбадьорює своїх підопічних. Не сумуйте, що очі незрячі, проте душі у нас золоті.